Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук. Другий день в Україні йде повномасштабна війна. Росія напала на Україну. Ситуація у Дніпрі поки що стабільна, однак багато є питань, багато є фейків. І зараз ми спробуємо вас хоч трохи більше проінформувати, аби ви менше панікували. Сьогодні в наших гостях офіційні представники адміністрації, начальник, заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Іван Начовний та заступниця голови Дніпропетровської облдержадміністрації Ольга Горб та начальник служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області Олександр Коломійцев. Я вас вітаю, дякую вам, що завітали на прес-конференцію, не дивлячись на те, що зараз дуже багато завдань та роботи, що приділили нам час. Ну що ж, пане Іван, почнемо з вас. Будь ласка, поясніть, прокоментуйте фейки, які наразі лунають соціальними мережами щодо сирен, повітряної тривоги і так далі. Так, да, це якраз те, про що ми з вами вчора розмовляли саме на цьому місці, да, на попередньому брифінгу. Хочу звернутися до всіх наших громадян, щоб вони, перш за все, отримали інформацію тільки з офіційних істочників, джерел інформації, тому що це дуже важливо. Да, всі ці переліки джерел офіційних інформацій є і в мережах, і на наших офіційних сторінках. Ми в Фейсбуці, на облдержадміністрації, облраді, на міськраді. Тож перевіряйте цю інформацію, що є, і тільки довіреним джерелам інформації довіряйте те, що там публікується. Тож все те, що вам приходить десь по якихось телеграм-каналах, якась баба Варя вам сказала, що там десь щось чула, перекинула якийсь меседж, це все не є правдою. Це все є якась спотворена інформація, яка тим чи іншим словом може бути завдати вам якогось там панічного болю, який наразі зовсім вам не потрібен. Тож я закликаю мешканців області залишатися згуртованими, зібраними. Ситуація в області повністю під контролем. Жодної фейкової інформації про заходження якихось ворожих сил до нашої області немає. Всі границі нашої межі нашої області контролюються нашими військовими. Розгорнуті сили територіальної оборони, вони досі розгортаються, комплектуються, висуваються, укріплюють позиції, прорив ворожих сил на території області не відбулося. Ситуація у нас контрольована, постраждалих чи жертв серед цивільного населення області немає. Тобто все, як я вам вчора казав, все контролюється нашим штабом обласним, всі служби працюють в штатних режимах, тож нічого зайвого або надзвичайного не відбувається. Тож слідкуйте за офіційною інформацією і перепровіряйте. Ще раз хочу уточнити, тобто про сирени та тривогу повідомляє лише адміністрація та або ж міська влада, я правильно розумію? Так, в нас всі знають, що з вчорашньої доби запроваджено комендантський час, який діє на території нашої області з 22:00 до 6:00 ранку. От, про початок і завершення комендантського часу в нас повідомляє сигнали сирени по районах нашого міста, ну і області, відповідно. Тож, закликаю громадян не пересуватися по території області в визначений час, залишатися в домівках та відпочивати, зберігати спокій. Я хочу додати інформацію стосовно джерел, як ви сказали. Звертайте увагу, будь ласка, на офіційні сайти Дніпропетровської обласної адміністрації, Дніпропетровської обласної ради та Дніпровської міської ради. Якщо ви проживаєте на території Дніпропетровської області, в кожній територіальній громаді є свої інформаційні сайти, звертайтесь, будь ласка, до них. Також знайдіть офіційні сторінки у Фейсбуці саме цих державних організацій. Ми дублюємо кожну хвилину інформацію, яка виходить на сайті і на офіційних сторінках Фейсбуку. Давайте ще раз підтвердимо про те, що сьогодні о 13-й годині не буде сирени, це фейк. Можете, будь ласка, ще раз питати? Ми не очікуємо, да. Все, що було вже сказано, воно було сказано. Тож сирени будуть лунати. Єдине, якщо ми цього не очікуємо, да, будуть якісь повіщення, то згідно з сигналом цивільної оборони, да, населення діє по тих вказівках, які доведені до населення, які можна побачити на всіх офіційних сайтах. Також просимо нагадати, що таке комендантська година і яких правил треба дотримуватися. Головне, що спонукає комендантська година, це пересування відбувається виключно визначених осіб. Всі громадяни залишаються в домівках і не можуть покидати, вільно пересуватися територію області межами міста з 22:00 до 6:00 ранку. З 6:00 ранку до 22:00 ніяких обмежень в області не існує. Скажіть, будь ласка, чи готуються якісь перепустки для працівників критичної інфраструктури? Так, всі працівники, що задіяні якраз в
оборонній області або в забезпеченні об'єктів критичної інфраструктури, вони будуть мати при собі спеціальну перепуску, яка буде перевірятися патрулями Національної гвардії та поліції, для того, що людина має право на, якщо вона йде з роботи, да, з поста, зі служби, в години, що попадає в комендантський час. Чи входять до працівників критичної інфраструктури ті, хто працюють в аптеках, в супермаркетах? Об'єкти критичної структури визначаються по кожному напрямку, і всі працівники своїх об'єктів, вони вже знають, що вони є працівниками критичної інфраструктури. Іван, також, будь ласка, поясніть щодо загальної мобілізації. Так, ви все знаєте, що вночі президент України оголосив загальну мобілізацію. Це визначає, що всі дорослі чоловіки віком від 18 до 60, які не підпадають під обмеження, да, і навіть тимчасово придатний в мирний час, військовий час, вони зобов'язані з'явитися або в частину, або за територіальні підрозділи по комплектуванню колишні військомати, да, та стати на облік і відбути військової частини. Від наших командирів батальйонів по наших хвилях мобілізації йдуть заклики, щоб наші резервісти, що перебували на службі Збройних сил України, одразу перебували в частини, там їх одразу беруть на облік і ставлять на їх посади, з якими вони проходили службу до нещодавно. Щодо тероборони, сьогодні зранку з'явилася нова адреса, проспект Поля 2D. Тут так. Теж можна йти записуватися? Так, так, так. В приміщенні облради працює штаб тероборони, куди кожен бажаючий громадянин і кожен свідомий громадянин нашої області повинен прийти і записатися до лав територіальної оборони, якщо він не попадає або в Національну гвардію, або в Збройні сили України. Скажіть, це обов'язок кожного громадянина захищати та боронити свою державу. Тож я закликаю всіх наших громадян вступати відповідально, чесно, відверто в Збройні Сили України, в Національну гвардію або в Сили територіальної оборони вашої рідної області. Скажіть, будь ласка, Іване, як багато бажаючих? Ну, я хочу сказати, що в мене наразі от в телефоні немає жодного, хто б не виявив бажання. Мене навіть наші демобілізовані перші хвилі мобілізації повертаються за кордону, які були там водіями, да, там десь на підробітках, вони зараз повертаються і от буквально на протязі цього тижня всі перебувають цієї військової частини. І ще одне питання щодо фейків про виключення світла та електроенергії, води. Це також ми повертаємося до попереднього питання про дезінформацію та отримання її тільки з офіційних джерел. Тобто всі системи життєзабезпечення працюють в штатному режимі, всі мережі продовольства мають продовольчі мережі, да, магазини, вони мають достатній запас продуктів. І тому, будь ласка, користуйтеся тільки офіційними джерелами інформації. Майже останнє до вас питання. Скажіть, будь ласка, прикордонна служба України так повідомляє про те, що чоловіки віком від 18 до 60 років не можуть виїжджати так, з України. Так, це ж ми про це кажемо. Це якраз це глобальна, нормально, можете пояснити, да, повна мобілізація, вона і якраз і показує те, що обмежений виїзд за межі нашої держави і всіх громадян призовного віку. Це, тобто всі доросле, все доросле населення нашої області, всієї нашої держави повинно з'явитися до пунктів комплектування нашого війська і віддати відсіч тому ворогу, що підступно зараз і де іноді пересувається по нашій території. Дякую вам. Пане Олександре, до вас питання. Яка ситуація на дорогах Дніпропетровщини? Всі дороги Дніпропетровщини знаходяться в проїзному стані. Жодних обмежень ми не вводили. Обмеження були введені на дорозі Н-23. Це дорога, яка єднає Запорізьку область з напрямку міста Кривий Ріг. Там було в районі міста Нікополя було руйнування військової частини, тому зараз роботи вже закінчено, рух відновлено. У нас працює цілодобово диспетчерська служба за телефоном 097-209-7090. Диспетчер вам надасть любу іншу інформацію, що стосовно кожного напрямку руху. Будь ласка, якщо у вас немає нагальної потреби для виїзду за межі області, не користуйтесь, будь ласка, державними дорогами, бо іде рух військової техніки, ви тільки будете заважати. Ще додаткове прохання. У нас введено комендантську годину. Якщо у вас плануєте свою поїздку таким чином, щоб комендантську годину ви залишалися вдома чи десь у місці ночування.
Скажіть, будь ласка, чи є десь затори автівок, які хочуть терміново виїхати? Учора у нас було багато заторів по державним дорогам, і Н-31, і дорога М-30, тобто всі в напрямку Західної України, всі рухалися в цьому напрямку. Сьогодні у нас і дороги в проїзному стані, рух у нас жодним чином не обмежений. А в комендантську годину рух не обмежений також для працівників інфраструктури, правильно? Якщо у вас є дозвіл для виконування робіт чи проїзду, то так, ви там перелік є осіб, які можуть рухатись в комендантську годину. Але якщо ви пересічний громадянин, будь ласка, плануйте свій час таким чином, щоб у цей час знаходитись по дому чи десь у іншому місті, але ж не рухались по дорогах. Я розумію, що питання більше до Нацполіції, однак, якщо поки що немає таких перепусток та дозвілів, достатньо буде показувати документ з роботи, правильно? Чи, ну, при собі довести? треба мати посвідчення, треба мати паспорт, тобто документи, які, по якому можуть ідентифікувати вашу особистість. Бо зараз дуже багато інформації щодо просування людей в формі без знаків, тому поліція працює, Національна гвардія працює. Будь ласка, це враховуйте, беріть з собою документи. Скажіть, будь ласка, щодо знаків на дорогах, які можуть бути ворожими? Так, ці знаки з'явилися на деяких областях країни. На Дніпропетровщині ще таких знаків не було, тому хвилюватись не треба, ми за цим слідкуємо. Ще не встановлено причину таких нанесення таких знаків, тому ми за цим питанням теж відслідкуємо. На державних дорогах Дніпропетровщини таких знаків немає. Так, добре, продовжуємо. Нічого страшного, багато відео зараз шириться соціальними мережами щодо військових операцій. Олександр, скажіть, будь ласка, щодо блокпостів, чи вже вони розвернуті і чи можемо ми повідомляти в ефірі про них, де вони? Скажу відверто, так, у нас проводяться роботи по укріпленню оборони Дніпропетровської області. Я інформацію додатково надавати не буду. У нас встановлюються дорожні знаки, слідкуйте за встановленими дорожніми знаками. Там будуть знаки стоп, звуження руху по напрямкам. Тому враховуйте, слідкуйте за дорожними знаками. І якщо є такий знак стоп, будь ласка, зупиняйтесь, бо зараз не такий час, щоб нехтувати правилами дорожнього руху, а тим паче, що у нас зараз працює військовий на дорогах. Якщо на дорогах просять показати документи, посвідчення, знову ж таки, як реагувати громадянам, які налякані? Зупинятись, надати свою автівку для осмотру, надати документи. Тобто все, що вас вимагають, будь ласка, допомагайте правоохоронцям, допомагайте військовим, жодним чином не перешкоджайте працювати. Дякую вам. Пані Ольго, нарешті дійшли до також не менш важливої сфери, така як освіта. Яка наразі в Дніпропетровщині ситуація з освітою? Як заклади працюють? Розповідайте. Вчора, після того, як були повідомлення стосовно вводу військового стану, усі освітні заклади Дніпропетровської області призупинили очне навчання, тобто школи, профтехзаклади, а також вузи переведені 100% до дистанційної роботи. Також на дистанційну роботу переведені і вчителі, і педагоги, тобто вони проводять уроки саме своїх домівок. Усі забезпечені необхідною технікою і працюють в штатному режимі. Дуже багато ми вчора отримали запитів стосовно дитячих садочків. Ми прийняли рішення призупинення 100% роботи таких дитячих закладів. Ми розуміємо, що дітям безпечніше буде знаходитися саме удома, але є на територіях деякі групи батьків, які закликані якраз до операційної роботи сьогодні, тобто це лікарі, МЧС, військові, і на територіях глави територіальних громад самі визначають, де в дитячих садочках роблять спецгрупи, де діти мають можливість перебувати на тимчасовому пансіоні, навіть на добовому, якщо є така необхідність.
Ми дуже просимо батьків звернути увагу саме на своїх дітей. Ми розуміємо, що інформаційний простір зараз достатньо насичений різноманітною інформацією, і діти точно так же переживають ситуацію, яка є в Україні. Заспокойте, будь ласка, дітей, вони перебувають у безпеці, і зараз на саме на території Дніпропетровської області хвилювати поки ще ні за що. Але проведіть також з дітьми, будь ласка, розмови стосовно можливої евакуації і як себе поводити, якщо буде екстрена ситуація. Стосовно обласних закладів, в яких знаходяться діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування, вони знаходяться під опікою держави, тобто під опікою наших державних установ. Всі працюють в штатних режимах, у всіх є підготовлені плани евакуації, і ми розуміємо, що діти також знаходяться у безпеці. Дякую вам. Питання? У мікрофон, будь ласка, дякую. Тобто, правильно, у нас зараз в області всі виші та школи не працюють, вони на дистанційці, а садочки тільки для працівників критичної інфраструктури складають такі спецгрупи. Так, саме так є. Чи відомо, на який термін в такому режимі, чи щось? Яка... Поки ми орієнтуємося, сьогодні вже все працює на дистанційній основі. Зі всіма територіальними громадами ми підтримуємо постійний зв'язок. Як будуть працювати освітні заклади у понеділок, ми будемо повідомляти території у неділю ввечері. У мене ще будуть питання. Скажіть, будь ласка, щодо дистанційної освіти, інтернет все ж таки працює з перебоями, є про це інформація. Чи будуть, так би мовити, викладачі та вчителі наказувати учнів за те, що хтось щось не здав? Дивіться, через на сьогодні немає такого, щоб педагоги, вчителі когось наказували. Є домашні завдання, які діти мають можливість виконувати не лише в онлайні, все це ми розуміємо, тому надаються завдання такі, які діти мають можливість відробляти саме в домашніх умовах. Головне, щоб дитина засвоїла учбовий матеріал і далі могла навчатися, не пропускаючи його. Ну, так би мовити, якісь відстрочки від викладачів зараз можна. Дивіться, ми не бачимо необхідності наразі 100% призупиняти освітній процес. Ми розуміємо, що це може бути ще додаткова тривога для дітей. Вони зараз, коли продовжують займатися на дистанційному навчанні, продовжують своє звичайне життя, і це менша психологічна напруга саме на дітей. І кілька слів щодо самоосвіти. Як важко це вдається і чому це треба? Самоосвітою кожен з нас вибирає, яким шляхом ми йдемо. Наразі усі інтернет-ресурси, вони працюють 100%. Немає якихось обмежень до вхідної інформації. Ви всі бачите, що всі комунікації, які є в Дніпропетровській області, це і світло, і інтернет, вони працюють без якихось обмежень. І тому ми розуміємо, поки така ситуація стабільна, саме такими речами і можна займатися. І це один ще із таких напрямків, який дає можливість психологічної розгрузки, і щоб дитина була чим цікавим зайнята. Дякую вам. Чи будуть ще питання? Наразі питань немає, будемо закінчувати. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні були заступники голови Дніпро-ОДА Ольга Горб та Іван Начовний та начальник служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області Олександр Коломійцев. Говорили про ситуацію в області, про стан доріг, про те, як зараз навчаються діти та студенти. Ми вам рекомендуємо зберігати спокій, дзвонити рідним та все ж таки не панікувати. Все буде Україна. З вами і відкритий. Бувайте!